Якщо минулоріч і поза минулого року ми з цією командою, відверто кажучи, були хлопчиками для биття, то цьогоріч для нас і знаково, що ми на сьогоднішній день віце-чемпіона України обіграли з рахунком 6-3. І це для нас є історичною перемогою, адже це є перша перемога над цією командою взагалі в історії виступів нашого клубу всеукраїнських футзальних змагань. 5-6 влучань у матчі «Сокола» і «Локомотива» належать Олександру Педяшу. 22-річний футболіст хмельницької команди є одним з 5 кращих гравців вітчизняної екстраліги і центральним бомбардиром чемпіонату. Дійсно взяв на себе лідерські функції. Безумовно, великий внесок в те, що він забуває і вносить команду, тому що без командних дій і не було би того Олександра Педяша. І хочеться вірити, що він і надалі буде до себе ставити такі високі вимоги, і бомбардирський приціл в нього не зіб'ється. Це був завершальний домашній матч «Сокола» в вітчизняній екстралізі цього року. Зараз команда знаходиться на 7-й позиції в турнірній таблиці змагань. Її першочергове завдання – зіграти в плей-офф. На цьому проміжному етапі це не так важливо, тому що наша ключова задача – це потрапити в серію плей-офф, а вже далі, скажімо так, будемо ставити якісь реальні серйозні завдання, то щоб піднятися якомога вище. Тим більше, зважаючи на той факт, що у нас практично 80% останній рік змінилася команда, зараз іде награвання ігрових зв'язків, тактичних думок. У 2016-му «Сокіл» зіграє ще один матч – на виїзді з львівською «Енергією». Ігри наступного року для хмельницької команди стартують з 14 січня.